відбувається на ринку зеленого. Фактично там встановлені особи, ну, їх не можуть тільки встановити правоохоронні органи податково, а суспільство вони відомі, організували приватний збір коштів на міській землі, яка належить місту, з торгуючих гуртом овочами і фруктами, і кладуть собі в кишені декілька сот тисяч гривень на місяць. Там є склад злочину, декілька навіть складів злочину, на мою думку. Я звернувся до правоохоронних органів, чекаю реакцію.